Тернополяни могли забити ще у першій 20-й хвилинці зустрічі. Втім, гравцеві Тернополя, який впритул розстрілював ворота одеситів, не вистачило влучності. Вже на 20-й хвилині гості за нереалізацію покарали тернополян голом. Муніципали взялися відігруватись, що призвело до шквалу атак на ворота одеського СКА. На жаль, м'яч то проходився повз ворота, то на заваді ставав кіпер армійців. Ще в одному епізоді від голу одеситів врятувала штанга, тож на перерву команди пішли за рахунок 0-1 на користь гостей. Другий тайм теж пройшов за ігрової переваги тернополян. Втім, фортуна знову була не на їх стороні. Зрівняти рахунок Тернополю вдалося лише в кінці основного часу зустрічі. Успіх приніс навіс із кутового та влучний удар головою тернопільського капітана Андрія Кондзьолка. Аби дотиснути суперника, доданих арбітром 3 хвилин не вистачило. Нічия 1-1. ФК Тернопіль досі не здобував перемоги на рідному полі. Хотілося вже щось трошки вдома порадувати наших болівників. І остання гра, думали, першого кола хоч що-небудь. Якщо на виїзді чіплялися за виграшні ігри, то вдома дуже важко. Ну, ми не знаємо. Будемо думати, яка причина. В деякій мірі ми думали, що дощ піде нам на пользу, що десь буде активність, будемо легше. Але бачите, як два тайми атакувати команду, десь вже в кінці ми на вольових і не змогли того, що ми хотіли. Та нічийний рахунок – результат не найгірший. Все впереді, бо від собі картину програшна гра, було б дуже важко підняти команду. На наступну ми граємо з лідером. Майбутній суперник – Славутич Черкаси, який у турнірній таблиці другий. З ним Тернопіль зустрінеться вдома 29 вересня.